Так звучить флейта пімак – традиційний інструмент північноамериканських індіанців. Його ще називали флейтою кохання. Хлопці у племені за допомогою музики завойовували серця дівчат. Чоловіки мали як покорити свою жінку саме грою на цій флейті кохання. Жінка, вона слухала свого чоловіка та якби думала. І якщо їй подобалась ця музика, то вона йшла до свого чоловіка, і вони були разом. Олег професійно грав на класичній флейті, але побачив одного разу пімак і був зачарований цим інструментом. Опанувавши етнічну сопілку, став викладати у хабі барабанза. Оволодіти навичками гри легко, навіть не обов'язково знати ноти. Ця флейта імпровізаційна, тож важливо не заучувати мелодії, а навчитися виражати свої почуття через музику. Цьому сприяє конструкція інструменту. Як поперечні флейти, тобто тобі треба шукати, тобі треба дути та шукати напрямок потоку воздуху, щоб взагалі з'явився звук, тобто важче грати. Це блок флейта, тобто тут є спеціальний канал і отвір, який завдяки якому тобі дуже просто, тобто, видобувати звук. Тобі просто треба дути у флейту і буде вже звук. Стандартна кількість отворів – 5. Ті, хто вже вийшли із розряду новачків, можуть спробувати відкрити додатковий отвір. Це додасть різноманітності звучанню. Також флейти є більшого та меншого розміру, виготовлені із різних матеріалів. Різні породи деревини, вони дають різні такі окрас, колір і форму, тобто є отакі прямі, є які зроблені з коряг, є різні. Є, наприклад, самим цікавим є те, що таку флейту можна зробити з звичайного пластику, водопровідного або електричного. І в музеї ми робимо майстер-класи, коли можна прийти і, наприклад, зробити цю флейту. Музика флейти пімак гарно поєднується із ритмами бубну чи звучанням інших інструментів. Тому в барабанзі періодично влаштовують джеми. Найближчий запланований на 31 грудня.